Thank you, Pablo. Yeah, and I'm happy to welcome Volodymyr Razum with us. He's an engineer and the founder of the innovative technology named after him. Нером і автором унікальної технології теплі грядки розума. Ця технологія дуже цікава, вона може використовуватися і для індивідуальних господарств, і для фермерських господарств. І ця технологія особливо корисною може бути у тих регіонах, де клімат дуже сухий і ґрунти дуже бідні, збіднені поживними речовинами. Дуже з нетерпінням чекаємо цієї презентації. Пане Володимире, слово вам. Доброго дня. Я з задоволенням чекав теж зустрічі з вами. Хоча попри всі негаразди, які в нас бувають, але я думаю, що ми будемо працювати плідно і не один раз. Мене чути? Там. Значить, я трошки більш докладно розкажу про свій винахід. Це він запатентований, це теплі грядки розуму. Оскільки він вже 10 років пройшло, і дуже видно, яка динаміка розвитку, поширення тих грядок, то не тільки я їх поширюю, поширюють люди, інші, і вже навчальні заклади, і так далі. Давайте. Чи видно презентацію? Перекладаємо. Так, ваші станції видно, пане Володимире, все видно, вас чути, можете продовжувати. Давайте, добре. Значить, переходимо до такої викладацької, як то кажуть, частини. Ви бачите логотип теплих грядок, який є в інтернеті, і також вже створена навіть школа теплих грядок розуму. Вона працює в Україні. Наступне. Завжди я показую, починаю свою презентацію із таких невеликих фото, які були зроблені мною, коли я ще працював в школі. Ви бачите дві фотографії, це 12-й рік і 2013 рік, травень місяць на обох фотографіях. На тих фотографіях ми бачимо, наскільки вони... наскільки земля відрізняється одна від другої, але одна і та сама ділянка. Це учні заклали разом зі мною ці грядки, і із бідного жовтого суглинка за один рік там земля почорніла. На глибиною, між іншим, ви бачите, на один штик лопати. Причому крайня ліва грядка була контрольною. Там не було закладеної грядки, там була звичайна грядка закладена. Але земля там навіть на віддалі 2 метрів також почерніла, майже на ту саму глибину. Причому в школі не завозилося ні торфу, ні чорної землі. І це перетворення землі із такої жовтої збідненого суглинка у чорноземну землю проходило внаслідок інтенсивних природних процесів, які відбувалися в тих грядках. Але це були природні процеси, які ми з учнями дуже просто робили. Наступне, будь ласка. А це наступний порівняння фотографія. Це фото грядок 2012 року і 2015, тобто через 3 роки. І ви бачите, що кожен рік земля там ставала ще чорнішою. Це в школі, це не аграрне підприємство, а школа. Причому ці перетворення землі проходили при мінімальному докладанні зусиль і праці учнів. Учні кожного року, от ви бачите, заложені на початку, як вони виглядали, учні кожного року, там восени висівали сидирати, і ми потім вирощували рослини на них,
І потім формували ці грядки, ну, доводили їх до того, як вони мали бути. Тобто укладали органіку, листя і так далі, і так далі, вон до того. І до цієї органіки учні додавали мікроорганізми, ефективні мікроорганізми, і при потребі інші. І також вон органіку, при тому от восени поливали, щоб мікроорганізми працювали більш ефективно. Висівали також кусні сидирати восени. Ви бачите, наскільки як весело і легко це роблять. От там, починаючи 5 клас, 6 і так далі. От сидирати, які заходили на тій грядці восени, як вона виглядала. А це так виглядала ці грядки влітку. Засіяна сидиратами, які ми висівали теж навесні. Між іншим, ми між ними висаджували городні рослини. Ми працювали на тому, щоб утворити землю. Наступно. І в результаті того, ви можете побачити, от була земля в 2012 році, яка ота ділянка, а ця ділянка близько 8 соток, це досить така велика ділянка коло школи. Наступно. А це вже 15-й рік, коли вже можна було підвести попередні підсумки, що і по якій технології ми можемо робити родючу землю. І це є основа тої технології. Це дуже прості кроки, але природні, які не входять в суперництво із природою. Наступно. Що собою являє собою грядка розуму, тепла грядка розуму? От. Які, заклавши яку, навіть школярі змогли отримати родючу землю і навіть через один рік, і через два, і так далі. От. Розміри тут вказані в сантиметрах. Тепла грядка – це наповнений, ви можете зрозуміти, це наповнений певною органікою компостер. Фактично це компостерна така грядка у вигляді клиноподібного рівчака глибиною 20-25 сантиметрів і шириною 60-65 сантиметрів. Це самі оптимальні ці, такі розміри. Поруч із тим рівчаком на невеликих гребенях від вибраної із рівчака землі шириною 30-40 сантиметрів висаджуються наші рослини, кущі і так далі. Коріння цих рослин в процесі росту розростається під рівчак, а також проростає і в саму органіку знизу рівчака. Таким способом коріння рослин вбирає на поживні речовини і вологу, які утворюються в рівчаку в результаті розкладу органіки. Тим самим в таких грядках поживні речовини не пропадають і не вимиваються дощовими водами. Все поступає рослинам через їх кореневу систему. Це дуже економна грядка. Органіка в рівчаку протягом року по мірі потреби поповнюється зверху, накладається одна на другу і не засипається землею, як в природі. Така органіка повністю імітує лісову підстилку і її основні функції. Що складається оце клиноподібний рівчак? Для дренажу і доступу повітря на дно рівчака окладаються гілки дерев, переважно одно- і дворічні. Якщо старшого віку, то вони довше будуть розкладатися. Поверху укладається грубша органіка, а наверху вже сама дрібна – скошена трава, листя, солома до самого верху гребенів. Кількість аеробної ґрунтової біоти, яка переважно переробляє органіку в таких грядках, є значно вищою, ніж у звичайних грядках. Чому? Тому що, перш за все, така аеробна біота тут залягає на більшій глибині. Не на 10-15 сантиметрів, як є у звичайних грядках, а на 20-25 сантиметрів завдяки тому рівчаку. І крім того, її концентрація в таких компостерних рівчаках є в рази вищою, ніж у звичайній землі. Це ви маєте зрозуміти. І по тій причині потужність такої грядки по переробці органіки
і утворенням гумусу в кінцевому результаті є надзвичайно великою, що видно на представлених вище фотографіях, де буквально за один рік земля вже наглядно чорніє, а з кожним наступним роком безперервно покращується, безперервно, я ще раз наголошую, покращується її родючість із неухильним збільшенням вмісту гумусу. До того ж, там одночасно вирощуються високі врожаї екологічно чистих продуктів. Тобто одночасно ми вирощуємо продукцію сільськогосподарської і покращуємо землю. Для пришвидшення переробки органіки в рівчаках і запуску здорових процесів у ґрунті до органічної мульчі в рівчаки на перших порах додаються ще ефективні мікроорганізми. Ми їх називаємо емочками. Закладання грядки починається з очистки ділянки під неї, ви бачите, вон, від дернини, яка зрізається і складається поруч. А потім ця дернина, коли рівчак буде сформований, укладається на його дно із додаванням ефективних мікроорганізмів та інших компонентів. А на сьогодні то вже біочарного вугілля. Про це буде пізніше. Наступно. Як ця грядка робиться? Ви бачите самий простий спосіб формування рівчака. От один штик лопати прокопується земля, і з двох сторін скошуються ті скоси. І викопана земля укладається поруч із рівчаком і утрамбовується. Саме на цю нешироку утрамбовану посадкову смугу, кормову доріжку, я її назвав, і будуть висаджувати десь наші городні рослини. Значить, в рівчак ми докладаємо, я вже вам казав, там гілки, траву і так далі. Це, ви бачите, вже механізований спосіб виготовлення рівчака за допомогою екскаватора. Але принцип роботи такий же самий. Наступно. А от схема теплої грядки влітку. Ви бачите, вона має бути замульчована, от мульча таким коричневим позначена, це до самого верху. Також і та посадкова смуга замульчована, і збоку є рівчак, який, якщо ви там висаджуєте серед трави, щоб не трава не проникала в цю грядку. Рослини, які ростуть на гребені таких грядок, знаходяться між двома зонами. Це зона рівчака, який наповнений органікою, і зона от там задерненої землі або така городня ділянка. Ця третя проміжна зона, на якій ростуть рослини, в пермакультурі називається кромкою. Кромка – це є дуже сама продуктивна зона для рослин, оскільки в ній сумуються позитивні умови проживання обох суміжних зон. Тобто рослина бере саме краще із рівчака і саме кращі там компоненти, які потрібні із інших тих. Вона має вибір. Це є природна така технологія. Наступна. От ви бачите сьогодні грядку, яку цю схему, яку я сьогодні вам показую, як вона, що там є в ній живе, так сказати. Я назвав це грядка з гніздом біоти. Одною з головних переваг таких грядок є те, що органіка в рівчаках розкладається ґрунтовими мікроорганізмами безпосередньо при кореневій зоні рослин. Це дуже важливо. І рослини мають змогу відразу їх споживати, ці продукти розпаду, без ніяких втрат. Крім того, додатковим, але надзвичайно важливим фактором є те, що в таких грядках розкладають органіку не різні мікроорганізми чи бактерії, а саме симбіонтні, тобто ті бактерії, які проживають разом із коренями рослини і переробляють органіку по замовленню рослин, тобто на ті поживні речовини і компоненти, і в такій кількості, які вони потребують саме на даний час. Тобто рослина безпосередньо вже працює із тою біотою, так сказати. От. Наступно. В цій грядці, в гнізді біоти, дуже важливу роль відіграє мікориза.
Ви маєте розуміти, що кожна рослина у первісній природі, в первісній такій природній середовищі, утворює надзвичайно ефективну мікоризу кореневої системи. Тобто кожна рослина має свою мікоризу, отак можна сказати. І мікориза там є природнім продовженням коренів рослин. Ми сьогодні, коли розглядаємо рослину, ми, як хочемо природного землеробства, то ми зобов'язані бачити там і мікоризу. Постачання рослин вологою, а також переведення нерозчинних сполук мікроелементів в розчинні в таких рядках відбувається за допомогою мікоризи. Тому переважаюча роль мікроорганізмів, симбіонтів і мікоризи, яка є також 100% симбіонткою, ви самі розумієте. У теплих рядках розуму у виробленні потрібних рослинам поживних речовин і вологи є однією із головних таких переваг. Тому інтенсивність росту рослин і їх врожайність в таких рядках зростає в рази порівняно із звичайними рядками. Найбільш ефективно в рядках розуму функціонує мікориза чорного трюфеля, яка сумісна із 90% видів рослин. Це дуже важливо. І в нас він в Україні, мікориза чорного трюфеля, є у формі вітчизняного біопрепарату «Міковітал». Тому, щоб загрузити роботою таку багаточисельну ґрунтову симбіотну біоту рослини, в таких рядках висаджується значно щільніше за прийняті норми на нешироких посадкових смугах, поряд із рівчаками, по системі нашого українського агронома Івана Євгеновича Овсінського, тобто в узеньких рівчаках посадкових смугах. Тут також без проблем на таких рядках можна одночасно вирощувати рослини у два яруси, низькорослі по поверхні землі, високорослі на шпалерах. Новітньою технологією теплих рядок розуму, яка вже розроблена на протязі тих 10 років, дуже цікаво і дуже плідно зараз використовується технологія біочару Terra Preta, яке можна знайти в інтернеті. В процесі закладання, обслуговування таких рядок, передбачення створення на них рівчаків своєрідного банку поживних речовин і сполуками мікро- та макроелементів вологи, ґрунтової мікробіоти, який на попередній схемі я назвав гніздом біоти. Цей банк є у вигляді вологоотримуючої багатошарової біочарної подушки якраз на дні рівчаків, утвореної із сумішей органічного мульчі з біочарним вугіллям. І ця біочарна подушка постійно адсорбує, тобто втягує в себе і утримує в собі всі ці мікро- та макроелементи, вологу, також поживні речовини разом з усією ґрунтовою мікробіотою, що утворилася в рівчаку при розкладанні органічної мульчі. Всі ці адсорбовані в такій біочарній подушці корисні сполуки не вимиваються далі у ґрунт дощовими і талими водами. А тільки корені рослин протягом всього вегетаційного періоду мають можливість поступово вибирати все із них, що їм потрібно для своїх потреб. Щороку при поповненні грядки новими порціями свіжої органіки до неї додається і біочарне вугілля. Тому потужність такої біочарної подушки в такій грядці з роками тільки наростатиме і зможе з часом досягти показників біочару Terra Preta, який видно справа на схемі. І навіть перевершує його, навіть зможе перевершити його по двом дуже суттєвих показникам. Перше, швидкість його утворення становить вже десятки років, а не сотні, як там в дельті Амазонки. І по-друге, цей рукотворний родючий чорноземний ґрунт, аналогічно біочару Terra Preta, в ТГР утворюється навіть в умовах помірного клімату. Тобто, застосувавши технологію теплих рядок розуму, ми в умовах помірного клімату це саме створюємо, а не тільки в тропічному. От як виглядає внесення біочару Terra Preta в теплі грядки розуму. Ви бачите, це на органічному мульчу,
в рівчаках шаром 1-2 сантиметри, наступним укриттям біочару свіжою органікою. Така процедура проробляється щороку з кожною заправкою грядок органікою. Наступно. Дуже важливим фактором для одержання продукції найвищої якості, якщо ставити перед собою таку ціль, не тільки органічну продукцію, а продукція найвищої якості, має бути наявність у ґрунті якнайбільшої кількості різних мікроелементів, які рослини можуть брати потім, сполуки яких рослини можуть брати для своїх потреб. На тих ґрунтах, де їх мало або може не бути їх взагалі, розроблена проста і доступна кожному технологія внесення їх у ґрунт за допомогою теплих грядок розуму. Для цього використовується наявна у нас сировина, де є багато мікроелементів. Це сапоніт, бентоніт, цеоліт і інші природні такі сировинні продукти. Розглянемо тепер основні види грядок, які зараз вже розроблені і які успішно застосовують наші городники в себе на дачах і на інших ділянках. Фото одної грядки для вирощування городніх рослин. Посередині замульчований доверху рівчак, ви бачите. По його боках вузькі посадкові смуги, де загущено ростуть різні городні рослини. Цибуля, помідори, часник і так далі. Наступно. От ви бачите урожай на такій грядці. Тут ви бачите, як воно дуже щільно і дуже упаковано от на тих невеличких, на нешироких ділянках, смужках росте урожай. Це ділянка нашої пермакультурної дизайнера Іванки Біловус. Наступно. А це вже грядка, яка в нас, яку я назвав, це борщова грядка, оскільки в ній вирощуються всі необхідні культури для борщу. Ви бачите, це алелопатично сумісні рослини загущеним способом. Червоний буряк, морква, цибуля, перець, які алелопатично сумісні, тобто вони не конкурують одна з одним за поживні речовини, а навпаки навіть допомагають одні одному. А це урожай на такій грядці, де основне призначення – це урожай. Ви бачите тільки червоні буряки, там морква вже вибрана, там перець теж закінчається, цибуля теж вибрана. Але основне призначення цієї грядки – це сад колоновидних фруктових дерев. Ви бачите справа і зліва на тих вон посадкових смугах колонки ростуть. Тобто тут своєрідний лісосад, заповнений ще нашими культурними городніми рослинами. І зараз це моя фотографія, ще в 2015 році зроблена, а зараз ці колонки дуже в висоту пішли, і, звичайно, що на них ростуть інші рослини. Наступна. Ще така грядка, яка називається спарена грядка. Це вона має три посадкові смуги і два органічні рівчаки між ними. Центральна посадкова смуга – це для вирощування рослин і кущів з підвищеними потребами рослин в поживних речовинах і волозі. Наступна. А саме найбільш оптимальною по ефективності є колова грядка із замкнутими рівчаками у формі кола, еліпса або інших фігури. Центр такої грядки – це джерело живлення і родючої землі. Наступно. Колова грядка з кущами смородини в центрі, а по бокам можна висаджувати городні рослини. Ви бачите, наскільки щедро і швидко виростають такі рослини в центрі тої грядки. Наступно. А це блок грядок. Це вже грядки, висаджені одна коло другої, де поруч з городніми рослинами висаджуються і різні квіткові рослини для профілактики від хвороб і шкідників.
Це надзвичайно, там ніякі біопрепарати вже не потрібні, тому що квіти слугують як, охороняють їх отак, от, ті рослини від одного до другого і прикрашають. Наступну. А це грядка для вирощування садової суниці. На таких грядках повністю розкривається генетичний потенціал рослин. Ви бачите, висаджені рослини суниці, і кожна рослина, кожен кущик дає дуже багато квітконосів, які потім дадуть і врожай наступного. А от ви бачите і врожай на тій грядці, скільки квітів, скільки і ягід. І зібрати їх вже не так-то легко, навіть якщо би викликали для нас збір і всю свою сім'ю. Наступно. А це грядка вже, де використовується як низькорослі рослини, так і високорослі рослини. Це сонична грядка, там суниці, наприклад, росли з попередньої грядки, а потім між ними висаджені суміжні культури. Це помідори, цибуля, часник і так далі. От. А це та сама похожа грядка, сонична грядка, тільки вже під агроволокном, тому що саме краще вирощувати полуницю під агроволокном, але в той же час ви висаджуєте там між тими вон агроволокном і помідори, які не треба доглядати, вони самі виростають і самі вам ваше діло посадити і зібрати. Наступна. Це коренева грядка, де знову в об'ємі, де низькорослі культури висаджуємо ростуть на поверхні землі, а по шпалерах висаджуються високорослі, наприклад, там огірки, яка зроблена шпалера, спеціально зроблена для них. Наступна. І ви бачите урожай з такої грядки вже. Коли вже на низу зібрали врожай низькорослих культур, а там от високорослі ще продовжується. Наступне. Надзвичайно корисними такі грядки і легко застосовувати у міському фермерстві. Вони є ефективними по тій причині, що на мінімальних площах можна збирати високі врожаї одночасно вирощуваних екологічно чистих культур. Причому добре вами на таких грядках, наступна, будь ласка, добре вам на таких грядках слугують наші кухонні органічні відходи, які прямо з кухні укладаються в такі грядки, без ніяких затрат на їхню доробку. І ви бачите справа, наскільки високопродуктивна може бути така грядка. І це починаючи з ранньої весни до пізньої осені. Наступна. А це та ж сама грядка в коробах, міське фермерство, але у такому шпалерному виконанні, де є низькорослі культури, а ще високорослі зроблена шпалера у вигляді сітки, по якій вони потім будуть плестися. Наступна. А це приклад міського городу вже у Франції, у вигляді, який цього року у вигляді, де зробила наша пермакультурна дизайнерка Віра Радіонова у вигляді міні такої грядки. Це грядка у вигляді, де є одна посадкова смуга і половина того рівчака, де є невеличка, дуже вузенька ділянка. І вона дуже ефективно використовується і надзвичайно корисна є. Наступна. А це грядка в коробах в університеті Україна для практичного навчання студентів університету міському фермерству по такій технології. Ви бачите, як буяє там все, що ми не посадимо. Наступна. Сьогодні такі грядки набули в Україні широкого поширення і в школах, де на таких грядках учні на практиці навчаються основам екологічної освіти. Наступна.
Ви бачите грядку в коробах для учнів, де кожен короб – це для кожного класу, де учнім Стишинська така школа в селі на Волині, де кожен учень на невеличкій площі у формі квадрата, отакого 30 на 30, вчиться вирощувати культурні рослини способом природного землеробства. У центрі того короба знаходиться ямка, наповнена органікою, яка живить оті всі квадратні оті городики мінімальні такі, де кожен учень має змогу вчитися з такого фермен, такого землеробства наступно. А це ця грядка в коробах для учнів 5 класу. Ви бачите, наскільки вже восени, як кожен учень виростив на своїй своїй грядці якусь культуру. Він кожен року може міняти її наступно. Найкращим прикладом поєднання вирощування екологічно чистих продуктів харчування із одночасним відновленням родючості землі є використання грядок розуму у формі інтенсивного модульного лісосаду. Ви бачите кругову грядку в його центрі, яка стає осередком його родючості. Вона є осередком. Адже там поєднюється різноманіття одночасно вирощуваних городних рослин, багаторічних трав, квітів, підтриманих великою кількістю поживних речовин, які виробляє вся ґрунтова біота в органічних рівчаках таких грядок. А навколо цієї грядки по периметру ростуть високорослі дерева, висаджені шестикутником у формі бджолиного стільника і об'єднані вже більш потужнішою садовою грядкою. Між цими високорослими деревами висаджується цілий ряд низькорослих дерев і кущів. І всі ці дерева, кущі, рослини в такому замкнутому просторі являють собою багатоярусний лісосад, об'єднаний мікоризою в один суперорганізм. Це ви вже бачили на прикладі окремих грядок, а тут вже грядки разом із деревами, так сказати. Наступно. Сьогодні такі інтенсивні модульні лісосади закладаються учнями в школах і аграрних ліцеях України згідно розробленої і затвердженої методики практичного навчання учнів основам екології довкілля на пермакультурних засадах. І з тою ціллю випущена вже методика, яку можна використовувати в усіх школах України. Наступна. А це на фото, ви бачите, закладання вже ланцюжка таких модульних лісосадів у Конотопському аграрному ліцеї. Це ліцей, який вон переді мною розказувала Інна Пащенко. Це якраз вона організувала його закладання, так сказати. Тим самим на практиці учням дається розуміння основ пермакультури, а також як таким способом вирощувати екологічно чисті продукти харчування найвищої якості і одночасно створювати родючу землю та екологічне довкілля. Які можна зробити висновки от із того коротенького такого доповіді, що я вам виклав? Як видно із представленої доповіді, технологія теплих грядок розуму – це не тільки грядка для вирощування городньої чи садової продукції. Це в першу чергу проста і надійна технологія створення родючих чорноземних ґрунтів у різних кліматичних зонах, природним способом, на принципах і етиці пермакультури. Ця технологія доступна для всіх поколінь. І а школярі і студенти мають змогу на практиці навчатись основ екологічної освіти і створення екологічного довкілля. І нарешті кожна людина, яка закладе таку грядку, залучається також до консервації атмосферного карбону у землю, зменшуючи тим самим наслідки від кліматичної кризи у вигляді парникового ефекту, оскільки оцей гумус, що утворився, що він утворений у тих грядках, вже буде, він завжди буде, він законсервує цей карбон. Так що в нас дуже багато гарних є
напрямків розвитку. І це тільки невеличка частина, що я міг сьогодні вам представити. Дякую за увагу. Дуже вам дякую, пане Володимире. З дозволу нашої фасилітаторки я б взявся за секцію питань і відповідей, тому що питань у нас багато, і можливо, переклад через Google він не завжди буде коректний. Отже, а він в курсі діла. Чим обумовлена глибина компостної траншеї в грядці розуму? Як працюють аеробні бактерії в товщі траншеї? Чи там органіка розкладається за анаеробним типом? Тобто питання саме про роботу в товщі траншеї. Да. Оскільки ми даємо там органіку і даємо доступ повітря туди, бо воно функціонує, ви там зі схеми бачили, що воно легко. Ми дали дренаж, і повітря, воно втягує, буквально ця грядка втягує в себе повітря. І глибина тої грядки, вон є, як правило, це 25-30 сантиметрів. Можна і глибше, але тут дуже треба багато органіки давати. А так, саме оптимальна, це на 20-25, на один штик лопати. Працюють аеробні бактерії, правильно, але там же, якщо ми даємо і ефективні мікроорганізми, там же внизу, там де менше обмаль кислю, там є і анаеробні бактерії, які теж свою роботу мають. Це просто природній принцип. Чим глибше, тим воно міняється по тих бактеріях, співвідношення. Але вони все забезпечують корені рослин корисними мікроорганізмами. Симбіонтні бактерії. Дякую. І значить, ще питання щодо розподілу атмосферної вологи по об'єму компостної траншеї. Чи справедливе твердження, що конденсація атмосферної вологи в літній період відбувається у верхньому шарі цієї траншеї? І якщо так, то яким чином вона стає доступною рослинам, адже корені їх не поширюються, ну, принаймні в верхній ярус траншеї. І, ну, в траншеї, я так зрозумів, що не поширюється, але в верхній ярус. От волога – це дуже цікаве явище. Я досліджував, і ну, це можна говорити цілий, так сказати, семінар. Але вам скажу прямо, тут діє якби вакуумний механізм. Ви маєте розуміти, якщо волога втягується з атмосфери в ту грядку, вона, там іде, так сказати, різниця температур. Оскільки грядка є набагато холоднішою, температура, волога, яка знаходиться в повітрі, конденсується. Момент конденсації, її об'єм зменшується 1500 разів. Це закон фізики. І далі вона як утворюється невеличкий такий вакуум, який втягує на наступні порції. Через то волога поширюється по всій глибині, товщині отого рівчака. Але для того, щоб він не вивітрювався наверх, бажано самий верхній шар органіки укладати із листяних порід. Тоді листя, тобто імітувати лісову підстилку. Mm-hmm. Отак, це буде надійніше, особливо на там, де є на півдні чи там кліматичні умови не такі зволошені. Дякую. Значить, ще було питання про дощових хробаків. Ну, по-перше, як їх захистити від крутів, і тут якби описується конкретна структура грядки, вистелена галузям знизу для захисту від крутів, зверху суміш деревної та зеленої мульчі з домішкою ґрунту заради травлення дощових хробаків. Чи буде така траншея більш доступна для коренів рослин? Це пропозиція, ми вже пробували її, обкатували. Ви маєте розуміти, дощові є закон. Да, наприклад,
кроти люблять, це основна пожива для кротів, дощові черв'яки. Але ви маєте розуміти, що швидкість розмноження дощових черв'яків, росту і розмноження, набагато швидша, ніж то, що кроти можуть з'їдати. Це вже досліджено мною, і якщо ви будете грядки закладати в такому дерновому, на такій зарослій травами дернині, кроти люблять теж ходити не тільки в грядках, але й в інших місцях. Я спочатку з ними боровся, тепер не борюся. Вони якось знаходять собі там різні, сумішаються одне з другим. Отак я би сказав. Так що тут немає такої заперечень таких. Дякую. Було по цій попередньому запитанню уточнення, що це стосується саме зменшення глибини цієї грядки до глибини органічної доріжки до 5 сантиметрів. І відразу наступне питання від цієї ж слухачки. Як контролюється вміст канцерогенів у деревному вугіллі? Значить, дивіться, зараз, по-перше, якщо зменшити товщину отої чи глибину того рівчака, значить, це можна тільки робити там, де є зволожений, в місцях, де є волога. Якщо є посушливий клімат, не бажано по тій причині, що вона висихає. Ви вже нічого не зробите, ви маєте розуміти. Чим менша глибина того рівчака, значить набагато легше, скоріше вона висохне. Так що це оптимальна така глибина. Тепер по канцерогенам у деревному вугіллі. Канцерогенах. Дивіться, я би так сказав. По-перше, як визначити, які норми канцероген ще є в вугіллі? Я, наприклад, не бачив досліджень по тих, тобто, якщо брати сировину, яка є канцерогенна, то звичайно, що там будуть, але вони вигорять, половина з них. Це треба досліджувати. Є, правда, це окреме питання. Я, наприклад, це зараз не готовий відповісти так повністю по тому, але я думаю, що ми будемо в університеті Україна більш докладно вивчати оці якраз особливості того вугілля. Тому що це нова тема, яка була піднята пермакультурою, між іншим, тільки 2 роки тому в Україні. А в світі вона тільки декілька десятків років, і дуже цікава. Дякую. Ще запитання стосовно грядок Хольцера. Для наших перекладачів англійською це буде Huckelkultur beds. Чому ці грядки не підходять для українського клімату, адже в горах у нього все росте, а у нас не дуже? І друге питання, це від 2 людей, де можна придбати вашу методичку і детальніше ознайомитися. Ага. Значить, бачите, я за браком часу, я просто не дав окремих слайдів по грядках Хольцера. З Хольцером я особисто зустрічався, і він сюди приїжджав в Україну і не раз. І, звичайно, що його високі гряди для його умов – це є ідеальні, а для України вони в такому вигляді не дуже. Я знайшов спосіб модернізувати грядки Хольцера грядками розума. Це окрема тема, дуже цікава, і відновлювати. І я вам скажу, грядки Хольцера з грядками розума працюють чудово на сьогоднішній день. Так що тут нічого не треба вигадувати додатково, тільки треба суміщати їх. Це по тому. Ще крім того, що нам вдалося модернізувати не тільки грядки Хольцера, але й модернізували грядки Мітлайдера, ви знаєте, такі всесвітньо відомі грядки. Вони зараз модернізовані грядками розума і стають екологічно чистими. Значить, грядки Бартолом'ю є такі, грядки Мияваки, чи ліс Мияваки. Тобто ми багато вже всесвітньо відомих грядок вдосконалили в напрямку розвитку пермакультурного дизайну. Отак. Це перше питання, а й друге питання у вас було.
Де можна придбати вашу методичку? Значить, є книжка, яку я випустив українською мовою. Зараз вона наполовину перекладена вже англійською. Якщо б була, знайшлися перекладачі, з задоволенням я би співпрацював з ними. От. Це є, і плюс методичка по лісосаду, це випущений, цю методичку випустив університет Україна, і всі питання до нього він викладає в електронному вигляді, можна взяти. Але також вже, по-моєму, навіть перекладена і є на англійську мову. Да, я додам, що ми якраз от в рамках цього проєкту ми завершили переклад вашої методички по використанню грядок розуму для створення лісосаду. Ми її зараз завершуємо, цей переклад, і ми її розповсюдимо разом з усіма матеріалами цього заходу. Я не знаю, якщо є пані Валентина, можливо, вона може сказати стосовно доступності цієї методички. Де її взяти можна і як? Ну, я від себе додам, що методичка є в університеті раз, і друге, вони передали вже в Міністерство освіти, і Міністерство освіти вже поширює по всіх школах України в електронному вигляді. Угу. Добре, ну, в будь-якому випадку вона є на сайті в електронному вигляді. Ми вам разом з матеріалами вишлемо посилання і на україномовну, і на англомовну версію цих методичок. У нас є ще час для дискусії, у нас цілих 18 хвилин. Угу. Мені хотілося би почути питання від наших німецьких і іноземних слухачів, тому що грядка розуму – це надзвичайно цікава технологія, і вона дуже широко зараз використовується по всій Україні. Вона дійсно дуже ефективна, і нам би дуже хотілося, ми намагаємось цю технологію представляти на наших міжнародних заходів, нам би дуже хотілося, щоб вона поширювалась і за кордоном. Можливо, у вас є якісь питання по цій технології, зараз у нас є час докладно пояснити. Я просто, можна поки що вони будуть думати, я вам додам. Отут я представив фото, де глиниста ділянка шкільна була. Але з таким же самим успіхом використовуються ті грядки там, де пісок, де взагалі сухий пісок. Навіть у таких напівпустельних кліматичних умовах. Так що тут питання, де використовувати, в яких ґрунтових умовах чи кліматичних, вже знято. Залишається тільки мати наявність отої органічної сировини певної і оту методику її застосування, розкладання отакої. Отака. Дякую. Якщо є питання, ви можете писати в чат, або ви можете включати свій мікрофон і задавати. Можливо, я не бачу піднятих рук, тому що у мене зараз... У мене є піднята рука. Дякую. Так, будь ласка. Да, ви, будь ласка, кажіть. Я просто не бачу. У мене зараз вікна не дозволяють. Угу. Бачите? Ви просто вмикайте мікрофон і кажіть. Угу. Дякую, дякую. Пане Володимире, дуже вам дякую. Супер, супер технологія. У мене до вас таке декілька питань. Перше, який режим зволоження необхідний для ефективної віддачі грядки? Тому що, я так розумію, бактерії і симбіоз з мікроорганізмів працюють тільки при певній вологості. Як у вас це питання вирішується? Чи потрібно зволожувати і з яким режимом це робити? Ага. Ви маєте, це дуже актуальне питання, між іншим. І стає, хто закладає ті грядки, я завжди... Оце питання ставлю на перших, як то кажуть, насамперед. По тій причині, що ви маєте розуміти, ми дали там органіку, дали масу органіки, і там розвелося дуже багато біоти різної, там мікроорганізми, черв'яки, гриби і так далі, і всі хочуть вологу.
Так що все залежить від нас. Якщо ми хочемо одержати віддачу і досить солідну, значить ми маємо забезпечити грядку вологою. Якщо є, звичайно, вологий клімат, це легше. Там дощі там йдуть раз на тиждень, питань немає, от так би сказати, якщо, наприклад, в нашому західному регіоні. А якщо пізніше, то потрібно вже все ж таки помогти їй поливати. Ну, полив саме легше – це методом дощування. Я вже пробував різні методи, розумієте, от саме де повторити фактично то, що робить дощ. Фактично, ви поставили там вертушку, ввечері там побризгали, там 10-15 хвилин хватає. Решта грядка охолоне і включається оцей механізм викачування вологи із повітря. Звичайно, що є, можна зробити і крапельний полив. І я вже працюю з крапельним поливом, але він трошки, він більш економний, звичайно, що і дає результати, але більше затрати має. От і вам потрібно контролювати. Але я саме простіше контролюється тільки тим, що ви накладаєте на грядку гарну органіку, а зверху даєте листя або ще якусь таку щільнішу, щоб оце не випаровувалося з грядки органіку. От така ситуація. Це все залежить від умов. І друге питання, на який рік можна робити посадки в саму грядку, якщо ми говоримо про, скажімо так, висадку овочевих культур? Коли робити, висаджувати культури? Ну, в саму грядку, да, яку ми заклали, на який рік вже можемо в саму грядку висаджувати овочеві культури там? Зразу, момент, якщо ви її заклали, ви заложили оцей компостний рівчак, а збоку висаджуєте городні рослини. Збоку це зрозуміло, а на центр в самої грядки? А на центр, центр ніколи ви не висаджуєте, бо ви кожен раз, навесні, влітку. Все, і я зрозумів. І восени ви накладаєте, ну що поїдає, ну, біота їсть органіку, і то їсть з великою швидкістю, ви маєте знати. Ну і ще питання, як відноситись до мульчування прикоренової зони дерев, тому що є певна дискусія по цьому питанню, що якщо зробити там заглублення біля пів метру і радіус охвату десь більше метру, і це все мульчувати, то, скажімо так, ми робимо певну закладку мікроорганізмам. Як ви для цього відноситесь? Ну, якщо вже дерево має певну крону і вже, ну, скажімо так, певний етап росту. Я зрозумів. З деревами ми багато робили дослідів, і ми можемо окремо говорити тепер про якраз дерева із грядками, тому що є дуже гарні результати, дуже наочні, дуже показові. Наш перш за все, я виходжу з того, на сьогоднішній день яка технологія? Перш за все, приштамбований, приствольний круг має бути все ж таки замульчований. Оцей десь діаметром, метром чи скільки там, приблизно, в залежності від якого дерева там, ви маєте розуміти. Для того, щоб воно тримало завжди при створюванні вологу. Грядка розума, оцей вон рівчак, закладається по периметру крони. Отак, наприклад, дерево більше, ви можете колову грядку зробити, можете частинами, наприклад, там 2-3 такі перериви з цих рівчаки. Ми її робили, розумієте, от, щоб вас було легше. А можна, якщо дерева висаджені в рядок, то коло, а це вже окремо я вам тема, от ви бачили оцю механізовану грядку, яка зроблена екскаватором, це якраз зроблено для висадки саду. Поруч із такою грядкою висаджується дерева. Так що тут не є така принципово, де, як висаджувати. Звичайно, що треба тільки в межах от того периметру крони, отак от, я би сказав. Бо то саме продуктивно. От. Якщо ви висадили молоде дерево, то потім з роками просто на більшу віддаль можете зробити оту колову грядку. От. Або частину кола зробити, перериви з переривами і так далі. От отак. От. І вона буде живити оті свіже коріння, свіже, що підходить до них. Ну, молоде коріння, я би так сказав.
Це така система. Я зрозумів. Тобто ми стимулюємо рослину для того, щоб вона тягнулася до поживних речовин. Абсолютно. Так. Вона розростається і далі автоматично росте крона за нею. Я би так. А далі і воно плодоносить. Це якби я можу десь колись вам показати це результати, коли дерева вже фруктові, наприклад, яблуні, вже на другий-третій рік рясно плодоносять. Порівняно з іншими, де на контролі дерево ще тільки починається плодоношення, а тут вже нормально йде. Дякую. І ще до попереднього питання було серед слухачів питання стосовно щорічного підтримання грядки після закладки. Тобто, чи потрібно кожного року вносити органіку? Ну, взагалі, от, як за нею доглядати після закладки на другий, третій, там, десятий рік? Да, звичайно, що треба, тому що дивіться, то це ж не є якась нерухома частина. Це природа. Пішли дощі, розмило, заплило і так далі. Наш кожного року ви її трошки ну якби поправляєте. Отак вон. Чуть отої землі із тої органічної доріжки забираєте на бік, вже вона ж більш родюча, а на середину укладаєте, продовжуєте укладати оці органічні рештки різні. От. Я зараз таки ж даю, рекомендую вам настійно, це перш за все мікориза, раз запустити, там є технологія певна, то й далі, і друге біочарне вугілля використовувати. Все ж таки, це окрема тема, я вже знаю, де його можна одержати і яка технологія і так далі. Тому що біочарне вугілля втягує в себе ті поживні речовини, і воно не дає пропасти. Воно слугує банком поживних речовин на ціле літо. Отак. І плюс слугує якби коміркою для там вся мікробіота живе в ньому, в тих спорах. Так що тут цікава технологія. І тим більше, що ми зараз працюємо із Львівським національним університетом лісотехнічним, яка є там, є кафедра екології, де от цей мікориза чорного трюфеля вже 20 років досліджується, і є дуже гарні результати по ній, якраз які можна застосувати в грядках розуму. Дякую. Питання по грядці з лісосадом. На якій відстані у цій модульній системі потрібно висаджувати плодові дерева? Я так розумію, що там також іде ущільнена більш посадка. І про від мене ще взагалі уточнення, про які плодові дерева йдеться? Я маю на увазі, це високорослі, це карликові. Тобто, які найбільш доцільно вирощувати у цій системі? От якраз, от бачите, які гарні питання, багато цікавих. Значить, ота схема, яку представило, який я представлений, на схемі ви берете, рисуєте коло радіусом 6 метрів. 6 метрів, тобто діаметр виходить 12 метрів. Зразу завдання для учня 6 чи 5 класу розділити коло на 6 частин радіусом, знаєте, ото школярі приймають участь. От. І от шість тих дерев, які вон, ви висаджуєте по тому радіусу, це для високорослих дерев. Це якраз ущільнено високорослі дерева, шість дерев. Між ними низькорослі, а ще нижче, то вже будуть кущі, можливо, і карликові, і так далі. Тобто іде така частина, воно вже зроблено, воно вже було опробовано і так далі. Ці дерева на віддалі 6 метрів одна від другого без проблеми виростають. От. Якщо їх об'єднати в такі ланцюжки, то вже ми можемо створити вітрозахисну смугу там, і так далі, і так далі. От. То вже питання ваше. Але там одночасно в лісосаді ви маєте розуміти, бо кожен лісосад, який ви висаджуєте звичайним методом, не дає родючої землі. Ви маєте знати, ліс дає підзолисті ґрунти, дерново-підзолисті ґрунти, а дерново-підзолистий ґрунт чи сірий – це є дуже відноситься до самих бідних ґрунтів. Там всі поживні речовини йдуть в дерево, а в ґрунт мало що залишається. Це є основа така. А тут ми, утворивши всередині оцей колову грядку, утворюємо і родючу землю. Ми сумістили
і ліс, і утворення ґрунту. Дуже важливо. Да, таке невеличке уточнююче питання, що різні ж дерева мають різні вимоги по відстані, ну, міжрядковій. Тобто це ж також потрібно враховувати, правильно? Да, ви можете висаджувати як з зовнішньої сторони дерева, там, ну, того кола мається на увазі. От. Це вже ви маєте відчувати, які дерева ви висаджуєте. Високорослі чи низькорослі, це вже треба практику. Який ґрунт? Там дуже багато вже таких конкретних, то треба вже безпосередньо проєктувати оцей лісосад модульний вже, конкретно під кожне дерево, як то кажуть. Оце грядка дана, чи той лісосад даний такий, якби середній, отако, для середнього. Да, загальна блок схеми, я зрозумів. Чи є у нас ще запитання, можливо, від неукраїнських учасників? Так, ну, я наразі бачу запитання від Галини. Галина, будь ласка. Як? О. У нас дуже три просто. Хвилини лишається, якщо ви за три хвилини. Давайте, ні. Я, от бачите, я сам... Діло в тому, що, звичайно, що спочатку можна було, як це так можна, хоч це вдосконалити, а виходить, що можна, використовуючи. Діло в тому, що грядка Хольцера, хоча вроді здається дуже така суперова, але вона має декілька дуже суттєвих таких недоліків. І вони просто люди відчувають, наприклад, в Україні, коли вони зробили, позразу бачиш, а не можуть знайти, зрозуміти, чому. Грядок Хольцера дуже багато зроблено в Україні, і працюють дуже невелика частинка. Я завжди, скільки мене би багато визивали люди на ті грядки, як їх вдосконалити, як зробити. Просто, коли вже грядка зроблена, то вам потрібно ще тоді трошки більше затратити, ну, не затратити багато сил, але такого. Ви робите на самому на вершині грядку розума, рівчак, і наповнюєте його свіжою органікою, тобто свіжоскошеним сіном, травою і зеленою масою. А дерево, от гілки дерева, воно вже є зроблено, вже грядці Хольцера, ви маєте розуміти. І заправляєте її мікоризою. Мікориза тоді працює з деревиною. Ото є дуже важливо. І вона має, звичайно, бути оця висока гряда Хольцера має бути замульчована само собою, але це основа. Я думаю, що про грядку Хольцера ми можемо окремо давати, бо тут дуже величезний масив інформації є про неї. Розумієте? І вона цікава по тій причині, бо я, наприклад, думав, що ну, де її можна так застосовувати, коли так, але є багатьох людей, непотрібна органіка. Наприклад, розбирають якийсь сарай, ну, якусь будову, і багато дуже тої дощок, деревини і так далі. Її спалювати не можна. А от якраз використати в такому варіанті можна. Останній раз ми використовували це буквально навесні, коли я був в країнах Балтії, і ми в Литві закладали, вже там планували якраз закладку грядок Хольцера у таких на хуторах так їхніх, отак. Так що це основа. А далі ми будемо ще говорити. Я думаю, що як вам буде цікаво, то ми переговоримо, бо там є багато таких цікавих моментів. Але грядка дає дуже сильний потім врожай, відновлюється, надзвичайно, я б так сказав.
і цікаво. Дуже, дуже дякую, пане Володимире. У мене останнє коротеньке питання, Павле, можна буквально? У нас вже перерва, я вибачаюсь, ми маємо зробити перерву. Це невичерпна тема для запитань, особливо для тих, хто вже практикував грядку розуму. Є дуже багато різних модифікацій. Я просто, можливо, трошки втратилась це повідомлення, я хочу його ще раз спробувати донести, що грядка розуму, вона поєднує три різні функційні зони. Це зона з органічною речовиною, причому знизу цієї зони знаходиться деревна органіка, яка краще підходить для грибів, зверху така більш трав'яниста для бактерій. Це зони для вирощування рослин, причому для більш щільного вирощування. Це можливість закладати біочар, вугілля, яке буде поглинати весь надлишок поживних речовин, і завдяки цьому ми можемо закладати дуже багато поживних речовин, наприклад, харчові рештки в ці грядки, і у нас не буде витікання поживних речовин, вони будуть там всі зв'язуватися і поступово видаватися рослиною. І поруч ще розташована доріжка, яку ми можемо або використовувати як доріжку, або тимчасово ми можемо скошувати її і мати органіку для закладки в органічну доріжку, чи навіть вирощувати сидорати. Тобто це от така от повноцінний модуль, система, яка потребує, ну, яка насправді може функціонувати автономно. Звичайно, що... Сама себе підтримує з часом. Да, можливість вносити додаткову органіку, то це добре. Але вона може існувати автономно. Ця система, вона була розроблена паном Розумом, інноватором. Зараз він активно запрошує дослідників до дослідження, що ж відбувається, які процеси в цій грядці, як уживаються ці всі різні групи мікроорганізмів, це дуже цікаве питання, і я вас закликаю до тестування цієї технології і до дослідження цієї технології.